вчені розробили окуляри із фіолетовим відтінком лінз, які дозволяють розрізняти червоні і зелені кольори. Даний аксесуар покращить кольорове сприйняття людей, хворих на дальтонізм. Ці окуляри спочатку були розроблені для медичного застосування. Лінзи відфільтровують світлі смуги, які заважають розрізняти різні відтінки червоного і зеленого. Утім, дані окуляри мають і свої недоліки. Вони заважають сприймати жовті та сині кольори. Та люди, які ніколи в житті не бачили певних кольорів, не зважають і з радістю носять їх. А ось щодо того, як обрати класичні сонцезахисні окуляри для малюків, дізнаємося просто зараз у сюжеті Ірини Большакової. Сонцезахисні окуляри вбережуть очі ваших діточок від ультрафіолету. Фахівці рекомендують правильно підібрати малечі цей модний аксесуар. Діти, коли знаходяться весь час на відкритому сонці, вони не захищені, наприклад, панамкою, або вони не знаходяться в тіні якихось дерев, то дійсно використання сонцезахисних окулярів будуть можливими, будуть рекомендованими. Крім всього, вони захистять очі малечі від пилу і бруду, збережуть очну оболонку від різних пошкоджень, а також зменшать навантаження на м'язи очей. Сонцезахисні окуляри можливо використовувати дітям любого віку. Які ж окуляри від сонця радять спеціалісти? Для дітей рекомендовані більш коричневого кольору лінзи. Вони мають бути лише полімерні, тобто те, що називається в народі пластикові, бо скляні для дітей небезпечні. Це має бути оптичний полімер преміум-класу. Обов'язково з покриттям від защиты от солнышка по категорийно, от ультрафиолета, а также зеркальное покрытие, которое отражает сами солнечные лучики. Краще обирати окуляри з полікарбонатного пластику. Такий аксесуар легкий, практично не дряпається, не ламається і, головне, не спотворює картинку. Але він і коштує недешево – від 300 гривень і більше. Тому сертифіковані лінзи вам дозволені, а не сертифіковані, будь ласка, не купляйте. Стоит обращать внимание, для какого режима нужны солнцезащитные очки для ребенка. Это режим города, режим отдыха на воде. Від цього залежить, яку категорію захисту треба обирати. Вона ж варіюється від слабкого затемнення нульового до повного захисту – 4-го ступеню, коли пропускається лише від 3 до 8% світла. Також лінзи можуть бути градієнтними, тобто більш затемненими у верхній частині. Для дітей стоїть вибирати категорію захисту для міста – 2, для режиму відпочинку категорія захисту має бути 3. Для відпочинку біля води звертайте увагу на спеціально підібрані для цього окуляри. Обов'язково покриття антибликове, тому що воно вбирає блики горизонтального і вертикального походження. Вибираючи оправу, зважте, чи схильна дитина до алергічних реакцій. Тоді уважно вивчіть склад матеріалу, з якого вона зроблена. Наступне – окуляри повинні правильно вміститися на обличчя дитини. Очки повинні бути комфортний для дитини. Не давіть за ушами, бути комфортними при посадочці на носу. Обратите увагу, що на переносці тут очки сидять правильно, по лінії бровки сидять правильно, на скулах сидять правильно, дужечка за ушами сидить правильно. А для зовсім маленьких діточок створені спеціальні гнучкі оправи, які неможливо зламати. Тож правильні сонцезахисні окуляри для вашої малечі повинні відповідати хоча б трьом основним параметрам. Забезпечувати очам комфорт при яскравому сонці, лінзи бути бажано сірого, зеленого або коричневого кольорів, а також відповідати індивідуальним особливостям вашої дитини. Насолоджуйтесь сонечком із задоволенням!